10 днів до концерту всі квитки на оркестр «Пори року» були розпродані. Твори, з яких починалася історія оркестру – це вічно жива класика. Аншлаг у театрі імені Горького зібрав шанувальників із доволі великим стажем. Я знаю, що некоторые з них, може бути, пропустили по каким-то причинам 2 или 3 концерта за ці 20 років. И я знаю также, что у некоторых из них или у многих из них даже есть уже свои конкретные места. Они заранее бронируют в кассе. И когда появляется продажа, они берут не просто какие-то билеты, а билеты на свои места, которые они уже вот тут 15-20 лет. Нам вдалося знайти тих самих відданих фанатів, котрі відвідують кожен концерт оркестру, починаючи з дня його заснування. Я і мої друзі, вони моєго возраста, моложе, ми використовуємо всі можливості, щоб, не хочеться сказати слово, достати. Чтобы купить билеты и обязательно побывать на этих концертах. Это один из оркестров, который, наверное, всегда публику, образованную публику города Днепропетровска, поднял на более высокий уровень. Этот оркестр – это лицо нашего города. Недаром на него всегда приходили руководящие лица области и города. Зрадити такі, навіть і неофіційні традиції, не наважилися ні колишні, ні теперішній міський голова Дніпра. Сьогодні буде событие. Ніхто із всіх, хто прийшов сюди, не пожаліє. Я 100% уверен, що це буде не просто достойно, а за душу візьме. Ну, я вам скажу, я небольшой любитель класичної музики, я небольшой спеціаліст. Поэтому мне бы, конечно, тяжело там было выделять, например, но я с удовольствием бы сегодня послушал Грига, и мне говорили, что реально он сегодня будет исполняться, поэтому хотелось бы насладиться музыкой. Борис Філатов оголосив про заснування 5 премій імені Гаррі Логвіна для учнів музичних шкіл, які опановують скрипку. По 500 гривень кожного місяця протягом року. Анастасія Фесюра, Андрій Райський. Новини 9 каналу.